Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде просто смачнющий ролик і про ананаси. Ще разочок про ананаси, і, можливо, не останній, але дуже класний. Дозрів мій ананас. Дозрів мій плід ананасу, він дуже класний, вже соковитий і неймовірно ароматний. Коли ваш ананас набрав кольору, і ви не розумієте, коли його треба зрізати, то просто понюхайте його, і він пахне, він неймовірно класно пахне ананасами. Тільки на домашніх плодах можна відчути цей аромат. Також ось у мене ще три екземплярчики ананасів. Вони приймають участь в зборі коштів, тож можете долучатися. А зараз я покажу і порівняю вам свій домашній ананас. І в мене ще є ціла купка ананасиків. Дивіться, це мамка-мутант, яку я вам показувала, в якої є купка не діток, а саме плодиків. Ці плодики ми сьогодні позрізаємо. Вони дозріли. І подивіться ось на цей, який з плодом. Він також надавав таких плодиків. Тепер я розумію і можу вам розказати, що оце все залишати не треба. Якщо ви таке побачили, просто видаляйте їх пінцетом. Вони залишаться маленькими. Зараз спробуємо на смак, які вони, чи варті вони взагалі нашої уваги. Але вони забирають сили у нашого основного ананаса, основного плода. Тож діток і отакі плодики треба прибирати. Вони, в принципі, не варті, бо бачите, що воно дозріло. Ну, ці малюпусики, ну, не варто їх залишати взагалі і жертвувати розміром нашого плоду. Тож, якщо ви таке побачили, просто сміливо їх видаляйте. Запах стоїть неймовірний навколо. Так, дивіться. Ось це покупний той, що декоративний міні-міні. Він вже також почав достигати, він вже почав світліти і скоро буде жовтеньким. Тобто він таким і залишиться. Він ніколи не стане великим, смачним. Я залишила тут ще в нього дві дітки. Коли зріжу плід, то нехай ростуть дві дітки, буде просто красивий вазончик. Тож цей такий мінік, який дуже багато часто рекламують, він таким і залишиться. Це саме міні-міні, тому що я замовила на сайті Crazy Box ананаси, які є бейбі. Це ось справжні бейбіки. І ось подивіться, який це розмір. Вони менші, ну, ніж круплоплідні. Якби я прибрала оцей весь хаос, цей плід був більший. Це саме сорт бейбі. Тобто бачите, який в нього розмір і який розмір цього. Це міні-міні. Дуже просто маленький. Це не бейбі. Бейбі – це ось. І в нього калюча короночка. Вона в нього калюча. Цього ж вона гладесенька. В наших домашніх ось ці всі чотири екземпляри. І ось там у мене ще є один в корзині з ротангу, він також гладенький. Всі ці сорти, вони невідомі, тому що невідомо, звідки люди попривозили ці ананаси, звідки вони їх повкорінювали. Визначити сорт ананасу, ну, майже неможливо, тому що вдома вони можуть не дати розмір такий красивий, гарний, як можна знайти в якомусь каталозі. Ну, я не знаю, я навіть не шукала. Є крупноплідні ананаси, є бейбі-ананаси і є ось такі міні. Все. Є гладенькі і калючі. На жаль, в мене калючих багато і вони плодоносять. Ну, як на жаль, на щастя, я маю спробу ласувати з моїми плодами, але просто вони калючі і дуже пошкоджують ручки. Тож, у нас є ось такі бейбіки, у мене три штучки. І є такий один покупний великий. Ось ці покупні, вони, на жаль, не доходять гарного красивого кольору. Вони продаються ще такими зелененькими. Він постояв у мене вже кілька днів і, як бачите, колір в нього змінився не на краще. Тобто він не став жовтим красивим. Він починає коричневіти. Наче він хоче вже пропасти, але куплений він зовсім недавно. Ну, ці бейбіки, я їх замовляла на сайті, вони більш-менш такого гарного кольору. По аромату зараз я понюхаю і вам розкажу. Але на цьому сайті, ну, таке задоволення собі не здешево, але для роліка, для спроби, для демонстрації я замовила три штучки і спробую вкорінити короночки. І ось такі мінькі, які навіть менше, ніж бейбіки. Він набагато менше, враховуючи, що там ще буде серединка, тобто їсти там майже нема чого. Є, але, ну, дуже мало. Зато гарна, красива короночка в нього. Я з Діаною перенюхали ми всі ананаси. Саме от домашній, він ароматний. Він такий солодкий ананасний аромат має. Якщо сумніваєтесь, що зрізати, нюхайте. Коли він вже запах,
100% треба знімати. Бейбіки, ну таке, більш-менш щось можна ще відчути. У цього покупного ананасу, ну, таке собі. Щось дуже-дуже-дуже далеко. І більш такий, який-то малесенький ананасик і трав'яністий аромат. Ці бейбіки ще більш-менш. І оце непорозуміння. Майже нічого ми не відчули взагалі. Хоча це з домашнього ананасу. Оці штуки, це з домашнього ананасу, і він був смачний. Є в ролику. А ось ці чомусь навіть і не пахнуть, тож цікаво подивитися, що у них всередині. Зараз я все повикручую. Ну, тут понюхай, тут наче трошки. Да, дає. Тут наче трошки даже пахне. Тож таке не залишайте. Хіба що оці, от, до речі, коронки можна і повкорінювати. А це що, ще на плоду вирішувало щось рости чи що? Ну, коротше, якісь мутанти, я не знаю, з чим це пов'язано. Або жарою, або ще якісь заморочки. Але такого ще не було. Бачите, тут знову хотіло щось лізти і рости. Дивно, дуже дивно. Цю мамку я залишу. Залишу її, щоб вона мені дала діток. Але майте на увазі, плодики не залишайте, вони не потрібні. Хай краще вони дають нормальні дітки. Тут заглублю, це все викину. І оцей стіл я сухий, на якому була купа дітей. Я все зріжу. Це відправляється мамка ананасу на нарощування саме діток. Так, зрізаємо наш домашній ананас. Дивіться, яка в нього малюсенька короночка. Ось, все зрізали. Наш домашній класнющий ананас і дуже ароматний. З цієї ананаса мамки я оце все зріжу, цей ствол, викручу оці всі непотрібні малесенькі плоди і залишу лише тільки, щоб вона нарощувала саме діток. Хай ростуть дітки знизу, дітки по бокам, тобто ратуни, сікери і сакери. Ось так називаються в них дітки. Оці всі плоди не варто залишати, не варто жертвувати своїм розміром свого плодику. Так, це наш домашній плодик. Мені треба викрутити оцю короночку. Просто так взяли, круть. Яка ароматна. І можна, ну, я буду її вкорінювати. І давайте зараз розріжемо. О, який він класний, соковитий. Це домашній ананасик. Зараз так наріжемо його. Зробимо ще гарних, красивих фоток і будемо пробувати. Зараз перевіримо, що це таке. Викручується. В принципі, це навіть можна спробувати і вкорінити. Ну, не знаю, що тут їсти зараз, звісно, попробую. Але ось таке це виходить. Маленьке таке непорозуміння. Ну, такі міні. Дуже міні ананасики. Не варто їх залишати тільки заради того, щоб у нас був нормальний плід. Ми хотіли вам порадити просто закинути його в рот, як картоплю в мундірі, і їсти зі шкіркою. Але ні, все-таки центральний стволик, він трошки жесткуватий. Ну, на смак він, ну, да, солодкий, такий, як домашній, без кислинки, без нічого. Але, ну, не варто. Так, ананаси бейбіки також викручую. Верхівочка буде ставитись на вкорінення і розрізаємо. Як бачите, вони такі дуже-дуже вже перестиглі. Я їх отримала у неділю. Сьогодні у нас вівторок. Тож аромату в них хоч і мало, але зараз спробуємо. Не дивлячись на те, що він вже так, ну, перестиг, він соковитий, але кислинка в нього є. Ну, тобто для різноманіття можна спробувати. І, ну, варто таки вирощувати також для різноманіття. Плоди хоч невеличкі, але вони солоденькі, ну, соковиті, має кислинку, але треба спробувати домашні такі плоди. Вони можуть відрізнятися, і відрізнятися будуть кардинально. Ну, і беремо великий пакувальний плід так само. Докладаємо трошки зусиль, викручуємо коронку. Блін. Бачите, він вже так. Якщо трошки пожовк, то вже хоче пропасти. Він кілька днів буквально постояв. І бачите, вони не набирають гарного кольору, а вже
хочуть пропадати, тому що їх зривають зеленими і довозять до нас зеленими. Оце вже непридатне. Ну, він соковитий, але як бачите, коли його трохи потримали, він не стає красивим жовтим. Він починає пропадати зверху і знизу. Не дивлячись на те, що він соковитий на вигляд, але солодості в нього нема. Немає кислинки, вона пропала, тому що він починає пропадати. Але присмак такий собі трошки наче хімозненький. І волокна вони застрюють в зубах. Домашній ананас трошки менш соковитий, але він приємніший, приємніший на смак. Він не застряє в зубах, він солодкий, він дуже класний і ароматний. І ось такий в нього класний колір, до якого отакі покупні ананаси ніколи не дійдуть. Бачите, як тільки почав жовтіти, він одразу почав чорніти, почав пропадати зсерединки і знизу. Ось у мене три короночки є. Це три бейбіка. Один свій і один на той гладенький покупний. Бачите, викрутили оцю серединку. Її треба відрізати, тому що вона загніє. Оцей низ зачистить весь. Так, взять гарнесенько і зачистить. Ось, дивіться, ці бейбіки, я зачистила їхні чубчики. І покладу їх, ну, десь на сутки я на свіжому повітрі залишу, щоб воно підсохло. Сам сенс підсихання, підсушування їх саме в тому, щоб ця кочережечка трошки підсохла. І вона не дала муті в воді і не почалось загнивання. Ну, а це домашня, така мініатюрна, гарненька короночка маленька. Це з великого плода, хоча я вибирала так, щоб серединка не висмикувалась. Але поки він в мене постояв, і я намагалася, щоб він дійшов до, ну так, більш-менш трошечки підстиг, і коронка зіпсувалась. Дивіться, я її скільки не роздягаю, хоч вона і не висмикується, але це все гниле. Тож зараз роздягнемо всю максимально. Бачите, ну, якщо я залишу, це воно все одно відпаде. Хоч воно і не витягалося, але як бачите, все. Я її трошки підсушу і засуну зразу в горщик в землю. Я вам показувала такий результат, що може утворити дітку. Дітка дасть корінці. Я дуже хочу гладеньких ананасів максимально розвести. Тож, оце я також залишу. Тож, буде ще один ролик про оці чубчики і оце непорозуміння. Попереднього ролику всі ці короночки, чубчики, вони вже відсаджені, дітки, і вкорінюються потихесеньку собі. А покупна коронка, вона також стоїть на вкоріненні. І, бачите, тут є зачатки корінців. Поки що це можна не видаляти. В стакан я додала вугілля з мангалу, і вона не має запаху, вона не починає смердіти і не утворюється. Коронка так ледь повинна торкатися води, вона не повинна там топитися. Тобто так, вона ледь торкається, оці білі штучки – це майбутні корінці. Покупні коронки вкорінюються набагато довше, ніж домашні. Ось так я вам розповіла про ананаси і показала. Це покупні плоди, вони великі, з них можна з коронки виростити такий самий плід і отримати ще діток. Є ананас сорт Baby, вони менші, малесенькі, але смачні, солодкі. Також варто спробувати виростити їх вдома, треба купити плоди. Ну, на жаль, не можна бути впевненим, що вам продадуть саме сорт Baby. По-перше, він калючий, і по-друге, треба бути впевненими, що в продавця сам бебі і він плодоносить. Тому що можуть продати отакий малюсенький мінік, з якого, ну, наїдку дуже мало, але гарна, красива квіточка, як домашня рослинка. Ну і можна спробувати такий. Тобто в нас є три варіанти ананасів. Крупнопліні, бебі і міні. Спробуйте вирощувати ананаси, це не складно. Догляд за ананасами такий самий, як за кактусами. Тобто обмежте їм полив, не заливайте, вони не люблять, щоб їх заливали. Вони, як за кактусами, полив мінімальний. І вони спокійно ростуть і радують нас неймовірно смачними плодами. Всіх обіймаю цьому, залишайтесь, підписуйте своїх друзів, буде ще далі цікаво.